Дякуємо вам, що знаєте нашу історію, нашу культуру, наші пісні. Я дуже сподіваюся, що більшість з нас знає, за що тут стоїть, правда? А для цікавості, хто взагалі знайомився з самою угодою про асоціацію? Піднімайте руку. Ну, більшість знайомо. Значить, знаєте, за що стоїте. Це дуже класно. Але знаєте, що це тільки перший крок. Асоціація – це ще не сама ЄС. Тому ми робимо зараз найважливішу справу. Тільки на початках. Стоїмо на початках, але це дуже важливий початок. Ви згодні? І зараз звучатиме пісня «Гартовані вогнем». Кожен раз свіяв землю жито, правду повсяк час. Дорога верниця буде траплятись, та не зупиняти сні. І що прийш, взявши за руки, незламного духу дорога. Верниця буде траплятись, та не зупиняти сни. І що прийш, взявши за руки, ми. Рішані дощем, гартовані вогнем, долаючи очей, байдужі сни. Ідем, час гадає нас, бо ми кожен раз сіям землю жити, правду правді час. Та не зупиняти сні. І ще більш, взявши за руки, ми останнього духу. Дорога, верниця буде трапятись. Та не зупиняти сні. І ще більш, взявши за руки, ми. Невеличка перерва. Дякуємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Де наша Руслана? Шибіри Гідана. Ви знаєте, що мені написали тільки що? Руслана, ти попала. Ну, просто попала. Напевно, за те, що я тут озвучую. Так, дивіться. Молодці. Передають гарні слова, теплі. Ми пробуємо зв'язатися зараз. У нас добігає рівна година. Ми протрималися з вами ще одну годину. Дивіться, дякуємо декану ЛНУ імені Франка, географічного факультету. Послухайте. Беленюку Володимиру Івановичу за те, що підтримує студентів на Євромайдані. Послухайте уважно. Львів, ви чуєте нас?
Тихо, тихо, послухайте. Львів, ви чуєте нас? З нами Львів на зв'язку зараз. Це Львівський Майдан. Це Львівський Майдан. Вони зараз вони з нами з'єднаються. Вони хочуть з нами нас... так само в рівну годину заспівати гімн України. Ми хочемо запросити всі Євромайдани по всій Україні і по всьому світу, хто з нами зараз, заспівайте з нами в рівну годину гімн України. Послухай, коли Львів буде, скажи мені. Бачите, 21:59. Вони там на площі зібралися, теж гріються з нами. Так само, як і інші Євромайдани, ми передаємо вам привіт з нашого Майдану Надії. Привіт! Привіт! Зараз єднають. Молодь за підписання саме угоди про асоціацію, а підписання у Вільнюсі комюніке – це зрада всіх нас. От вже пішли перші і конкретні речі. Давайте, рівна година. Ми знаємо, що Львів з нами і вони будуть нас чути. Львів, ви з нами? Львів! Я вам хочу сказати, в них нормальне паті. А ми співаємо гімн України, я думаю, що вони зараз приєднаються до нас. Ще не вмерла чуєте нас? Це унікально. Нас дивляться зараз Штутгарт, Лісабон, Харків, Кривий Ріг, Бруклін, Нью-Йорк, Львів. Нас дивляться постійно онлайн. І я хочу передати львів'янам, своїм братам і сестрам, ті, що тримаються у Львові. Дякуємо! Дякуємо! Львів і Київ разом! Львів і Київ разом! Львів і Київ разом! Львів і Київ разом! Львів
вони щось голосують нам, але і така, бачите, в мене дуже цікава технологія, тому я не можу досконало це зробити. Але я дуже прошу, в рівну годину ми завжди співаємо гімн України. І я прошу всіх, хто слухає нас, дивиться онлайн-трансляцію, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Просто в рівну годину заспівайте гімн України із студентами всієї України, які зібралися зараз на Майдані Незалежності. І ви цим підтримаєте нас, і нам це додасть більше сили, духу. Тому що в України є характер, в України є характер, в України є характер, в України є характер, в України є характер. Дякую дуже вам. Ми будемо практикувати, зв'язуватися зі всіма містами. Ми будемо думати, як це зробити технічно. Дякуємо, Руслані. Давайте поаплодуємо цьому енергічній, цій енергічній людині. Об'ява зараз, там консерваторія є. Там стоять оті машини з дровами, вони тут їздили, заїхати не змогли. То, будь ласка, волонтери, підходьте ліворуч зараз. А дівчата залишаються тут із нами, да? Хлопці туди за дровами, дівчата тут з нами. Так, нас чекає наші шановні улюбленці Воронії. Продовжуємо. Так. Що, продовжуємо? А давайте трохи пострибаємо, ви не проти? Супер. Знаєте, коли на нашому шляху є якісь перепони, ми завжди маємо їх долати, що б це нам не коштувало, що б це нам не вартувало. І якщо навіть ніч закриває наш шлях, ми йдемо на зорі. Пісня «Йди на зорі». Там дуже прості слова, дивіться. В присурі кожне закінчення «Йди на зорі». Так і звучить. Зараз один раз ми поспіваємо, ви почуєте, в'їдете. І пострибаємо, і поспіваємо разом. Згода? Давайте. 3, 4.